уникнути. Звісно, ТЦК, вони були людьми, ну, демонізовані, скажімо так, демонізовані. І тут ми не розуміємо до кінця, на що ТЦК мають право, на що ТЦК не мають право. Через це з'являється величезна кількість в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, сварок, бійок, розбійок. Ірок з ТЦК, інспекції по маршрутках, по трамваям, тролейбусах, суперечок можуть вони цього. Потрібно все це врегулювати. І от буквально в цьому контексті кілька днів тому в інтернеті, в Фейсбуці, в Тіктоці розлетілося відео феєричне, як нібито у Польщі чоловікам роздають повістки. Пізніше стало відомо, хто був цим воєнковим, цим ТЦКшником. Це був насправді не ТЦКшник, це був просто пранк. Пранк військового Павла Якимчука, який звільнився зі служби за станом здоров'я, пережив 12 операцій після того, як отримав поранення на Херсонщині. Він має відзнаку «Золотий хрест» і розказав, що таким чином хотів нагадати, що війна триває і варто готуватися до служби, а не ухилятися і ховатися за кордоном, в тому числі у Польщі. На нього, звісно, посипалося багато усілякого, цензурно кажучи, хейту, мовляв, робити такі пранки, такі розіграші, жарти, воно взагалі якось недоречно. Однак були ті, хто навпаки підтримав його ідею. Є у нас відео цього? Немає відео цього? Хотілося просто показати. Шкода. Шкода. Павло Якимчук, от він з нами на зв'язку, колишній військовослужбовець, і віднині ще можна назвати його блогер і пранкер. Можливо, у вас так, Павле, добрий день? Ви тепер пранкер професійний? Вітаю. Ну, виходить так. Сам цього не очікував. Бачите, нову, як це, нове амплуа чи нову навіть професію, тому що пранки, я вам скажу, як колишній пранкер теж, це не так просто зробити. Павле, от для людей, які нас дивляться, поясніть, нащо ви це робили? Щоб що? По-перше, я не думав, що буде настільки великий резонанс в цьому відео. А воно часто так буває. Я вам скажу, знаєте, якусь викладаєш, здавалося б, невинний жарт у Тіктоці, в Інстаграмі, а люди сприймають це зовсім не так, як ми того очікували. По собі знаю. Але я не скажу, що я розчарований, чи якісь там в мене погані моменти зв'язані з цим. Ні, навпаки, я задоволений. І відео, результат перевершив насправді всі мої сподівання. Якщо враховувати російське телебачення, то огляд приблизно 50 мільйонів. І це не може не тішити. Справа в тому, як відреагувало суспільство на це. Отут ми маємо велику проблему. Тому що люди почали накидати на вентилятор, ображати, не розуміючи того, що вони, як ніхто, є причиною появи цього відео. Їхні втечі, люди, які втікають з України через корупцію, вони платять ТЦКшникам, вони платять прикордонникам, вони платять лікарям за проходження військово-лікарських комісій. І потім, виїжджаючи за кордон, вони сидять і в коментарях розписують, що вони в Україні жити не можуть, бо величезна корупція. Розумієте? І саме таких людей мені просто хотілося провчити. Я думав, це відео. Ну, ви ж розумієте, що ви провчили не тільки цих людей, і це відео більше подивилися в Україні, аніж за кордоном. Згодні з цим? Ні, я зараз знаходжуся в Польщі, і я читаю місцеві пабліки. Тут теж охват чималий, і я більш ніж впевнений, що в Польщі це відео затронуло, якщо не кожного, то через одного 100%. Ну, не тільки. От вам не здається, я просто дивлюся це. Ну, дивіться, ви хотіли налякати, правильно? От провчити, тобто налякати. Ну, не те, російською налякати, мовою, вибачте, припугнути. Знаєте, це була така помста. Помста за те, як негідно вони вчинили. Ну, це слухайте, ну ви ж розумієте, що туди під ваш пранк потрапили не тільки люди, які ухилялися, а потрапили, наприклад, багатодітні батьки, які там знаходяться, чи може люди, які працюють у Польщі ще за царя Гороха. Власне, через те я записав на наступний день, через два дні я записав відео пояснення. Це ні в якому разі не вибачення. Я не збираюсь вибачати перед ким. Ні, вам немає за що вибачатися. Ви ж нікого не образили, ви нікого там не нікого не побили. Щоб ви розуміли, кого воно стосує. Та й все. Пав, от ви мені скажіть. Насправді так. Так, я слухаю.
Да, але ж дивіться, от зараз я недаремно почав з того, що тема ТЦК і ТЦКшників, які роздають повістки, взагалі феномен роздачі повісток, він в Україні демонізований. І серед суспільства представників ТЦК, їх, ну, вони такі, їх, знаєте, вже, вони чимось маргіналізувалися. Розумієте, про що я? Чи не здається вам, що от навіть таким пранком ви допомагаєте демонізувати представників ТЦК і от процес роздачі повісток? Що от... Так, кудись... Так, ви зв'язок з них, чи Павло перехотів спілкуватися з нами, ви скажіть, будь ласка. Ти розумієш, в чому штука? Причини поширення таких відео, вони є різні. Ти так. Про відео зараз продовжиш, але я маю це сказати. По всій Україні повітряна тривога. Міги? Міги з Північної Осетії. Є тільки міг між прошлим і будущим. Прости, ну, мене, Господи. В нас, згадую. Знаєш, це реальність. Оця, це реальність, так. Павло повернувся чи ні? Зараз ми переналаштовуємо. Єдина ремарка. Павло – колишній військовослужбовець. Тому зараз розписувати про те, що нехай іде на передок, шановні. Теж пишуть. Так, не потрібно, тому що Павло – колишній військовослужбовець. Угу. Ну, тут, да, пишуть, чуєте, Павло, вам вже кажуть, а чому ви не напередку? Друзі, ви слухайте уважно, що Павло вже відслужив своє і через проблеми зі здоров'ям був звільнений з армії. І зараз проходив лікування. Так, я так розумію, через це ви були у Польщі? Я зараз знаходжуся ще тут, до сих пір на реабілітації. Я тут знаходжуся десь тиждень. Ну от. Так от, Павло, вам не здається, що таким чином ви оцим пранком, ви в тому числі допомагаєте демонізувати ТЦК і процес роздачі повісток? Ви розумієте, що тут або буде мій пранк, або його не буде взагалі як такого, пранку я маю на увазі, демонізувати ТЦК будуть в будь-якому випадку. І це дуже прикро насправді, тому що в ТЦК на сьогоднішній момент... Якщо не половина, то вже більша половина людей, які повернулися з фронту і є пораненими. І вони працюють в ТЦК. І я не розумію, чому людям того ніхто не доносить. Тому що люди кричать: «Іди на фронт, іди сам воюй». І вони не знають і не дивляться на статистику, скільки по співвідношенню працівників ТЦК вже є з тими самими військовими, які воювали. А мова ж не йде про війну, про початок повномасштабки. Мова йде про те, що учасники АТО, які воювали з 14 по 16, вони ж теж учасники бойових дій. І вони зараз, це якраз і є цей основний кулак ТЦК. Це учасники бойових дій, які вже відвоювали своє. Угу. Ну, звісно, вони мають право на повагу, але інструмент ТЦК, те, як точніше він працює, він ще не досі, він до кінця не реформувався від того пострадянського воєнкомату, які нам дісталися у спадок. Але от, Павло, дивіться, питання. Я зараз не збираюся захищати певні дії певних ТЦКшників, тому що в нас же ж на відео попадають тільки ті, де там когось запакували або когось побили. Але випадків по країні роздачі повісток в день – це просто тисячі. На відео попадають одиниці. От. Я не збираюся відгороджувати, власне, тих ЦЦКшників, які свої повноваження але маємо ситуацію таку, що якби не було причини, не було би наслідку. Якби люди, отримуючи повістку по пошті, знаходили час і самі йшли в військкомат, самі проходили військово-лікарську комісію, просто поновлювали свої дані, то ми б не мали прецеденту з оцими виловлюваннями на вулиці, розумієте? Та, розумію, ну тут є свої. Я, наприклад, ще на початку війни пішов в воєнкомат, пройшов військово-лікарську комісію, став на облік і так далі, а через місяць після того мені на пошту прийшла повістка. Тобто сенс іти після цього, ви розумієте, тут або як відео було, коли зателефонували військовослужбовця, який сидів в окопі, кажуть: «Прийдіть, будь ласка, в ТЦК». Тобто система, вона сама, вона має пострадянський рудимент, вона не працює. Павло, я хочу про інше запитати. Я розумію зараз, що ви будете говорити. Питань до воєнкомату. Матів колишніх і до ТЦК багато. Але от ви доброволець, ви самостійно, усвідомлено пішли на фронт. Та поверніть же мені, Павло. Є у нас Павло на зв'язку чи ні? Куди? Я тут, я вас чую. Так, ви добровільно пішли на фронт. От зараз використовують такий інструмент з повістками.
як ви вважаєте, от чим би можна було мотивувати людей, не заганяти, а мотивувати людей, щоб вони самостійно приходили до ТЦК, щоб вони самостійно йшли мобілізуватися, щоб вони були добровольцями, а не, як це називається, а не мобіками? Дивіться, я недавно мав розмову з однією жіночкою, це мама мого близького товариша, який по якійсь там причині не отримував ще до сих пір повісток. І вона живе в Італії вже дуже багато років, а її син знаходиться в Рівному. І вона дуже переживає, бо це її єдиний син, так. Як маму я, в принципі, її розумію. І вона в страху до мене, коли я почав викладати якісь там відео в себе на сторінці Facebook про неповагу до людей, які там ухиляються так чи інакше від військової служби, вона до мене зателефонувала. Наша розмова тривала півгодини, і вона залишилась задоволеною. Тому що я, по-перше, пояснив їй, що повістка – це не означає, це не дорівнює зразу смерть. Повістка – це перше. Ваш син з'явиться в ТЦК, поновить свої дані, пройде військово-лікарську комісію, час якої може зайняти теж дуже довго. Потім він може піти служити, возячи солярку зі Львова в Київ, допустимо. Наприклад, армія – це зріз суспільства, де є професій з мирного життя. Дуже багато. Не обов'язково, що ти отримав повістку і зразу пішов і помер. В нас дуже багато поранених. Угу. Так, я нічого не кажу, я бачу, скільки в нас прапорів на кладовищах. Але співвідношення загиблий і поранених дуже величезне. І нам треба міняти, перш за все, тих, хто поранений теж. І тих, хто вже 2 роки на фронті не був вдома. Нам цих людей треба міняти. А люди чомусь думають, що ми будемо заміняти загиблих, тому що в нас дуже багато загиблих. Насправді це награно, і це, скоріш за все, це робота ІПСО, російського ІПСО, коли показують кладовище і кажуть, водка, воно нужно міняти. Насправді треба міняти таких, як я, поранених. Я на війні з 14-го року, поранили мене тільки в кінці, на початку 22-го. І я був розвідником, я був в силах спеціальних операцій, тобто не якісь там тилові служби. Я завжди ходив по краю. І поранення отримав тільки спустя такий довгий термін. Зрозумів вас. Павле, я вам буду дякувати. У нас час в ефірі обмежений. Я от хотів розібратися, що ви хотіли досягти, і що ви от перевтілилися в співробітника ТЦК, і що ви зрозуміли, які недоліки роботи цієї служби. Вітаю вас з новою іпостасією, вітаю вас з новою професією. Тільки це я вам можу сказати. Тепер ми з вами майже колеги. Павло Якимчук, колишній військовослужбовець. Дякую вам дуже, людина, яка влаштувала такий яскравий пранк у Варшаві.